Суми мають багато чудових парків та скверів і просто зелених місць, де приємно провести свій вільний час. Але їхній стан сьогодні не витримує ніякої критики. Вони погано освітлені, мають ганебні доріжки, замалу кількість лавочок, деякі взагалі в аварійному стані. І це при тому, що згідно соцопитувань, благоустрій зон відпочинку – одне з найважливіших питань для сумчан. Сьогодні ми презентуємо концепцію емоційного стану наповнення міста. Міста, якому хочеться ростити дітей і просто комфортно жити. Я знаю, що ви розробляєте концепцію створення нових зелених зон у місті Суми. В чому важливість цієї теми для міста Суми? Стосовно міста Суми, ми провели дослідження, як ви пам'ятаєте. І згідно цих досліджень, фокус групи, опитували людей, і люди вважають першим ключовим – це є зони відпочинку, де люди можуть провести свій час, побувати з дітьми, привезти куди своїх друзів і людей, які приїжджають до нас. Це зараз, особливо після карантину, вийшло на перше місце. І де людям можна поспілкуватись. І враховуючи, як ви сказали, що ми переходимо, у нас так клімат дуже змінюється, і місто там в парках, скверах – це те приємне, де класно і взагалі цікаво провести. Тому ми вважаємо, що зелені парки, зелені зони відпочинку, тротуарні доріжки, міста, де приємно провести час, це є необхідність для розвитку майбутнього міста. Останнім часом всі порівнюють наше місто з іншими містами, які розвиваються. І, наприклад, ставлять там Харків, Чернігів, найближчі місця. І тут Суми, на жаль, програють цю тенденцію, боротьбу вже за людей потенційних, які би хотіли б тут залишитися, але бачать перспективи і вже виграш в конкуренції Харкова і Чернігова, і вже дивляться поглядом, щоб оттуда виїхати. Але наша задача, щоб ці ж люди залишились тут. І це один із основних магнітів, які можуть залишити наших людей тут. Харків, Чернігів, Полтава. І коли дивишся ці ролики, от стає трошки образливо за Суми. Бо колись Суми мали статус тисячі троянд. У нас були чудові парки. От я пам'ятаю навіть свого дитинства, на вході в цей парк було озеро з лебедями. Де це все ділось, тепер уже ніхто не знає. Але от, мабуть, до Андрія, як до будівельника, з точки зору от будівничого, да? Чому важливо ще у мікрорайонах мати ще і зелені зони? Люди на сьогоднішній день стали більш требовательні к самим собі, к окружающим. І якщо раніше взяти 10 років тому назад, перші проблеми – це були питання ЖКХ, сімейні які проблеми, то зараз, після соцопросів, ми бачимо, люди змінюються. Всі багато побували везде, посмотрели. І тепер кожен хоче, щоб у нас це все було вдома і в своїх мікрорайонах, там, де хтось живе.
Если посмотреть на наш город, он у нас строился в разные, так сказать, эпохи, в эпоху развития, будем надеяться, еще будет эпоха развития, то в старых микрорайонах, таких как Имгородок, все это было предусмотрено еще тогда, и это было воплощено. Есть дом культуры, вокруг дома культуры есть сквер, то есть место, где можно приходить. И в старой части города зелени достаточно, но ее нужно облагородить, привести в современный, скажем так, вид. А вот в новых микрорайонах, уже с 90-х годов, взять 9-й, 10-й, мы с вами видим, акцент был сделан на то, что микрорайон находится между озером и рекой, и то есть меньше уделялось внимание внутриквартальным скверам. Но нужно взять эти два акцента, облагородить, довести до ума. Я думаю, жителям этого будет более чем достаточно. Хотя и деревья, как вы видите, на 9-м микрорайоне все же посажены людьми. Это же не планово. В каждом дворе растет кто все, что хотел посадить для себя. В новых микрорайонах, особенно в тех домах, которые имеют и ОСББ, управителей, и люди самостоятельно решают свой внутренний микроклимат своего двора, и все решается. Ну а в тех домах и микрорайонах, где всего этого как бы нет, для этого у нас есть и городская власть, будет помогать, пусть принимает в этом активное участие. Но это нужно делать обязательно. На ролику от вони певні такі, ну, ключові, да, парки і сквери, які в нас добре всім знайомі. Чому вибрали ви їх саме їх, а не якісь інші зони? Ми вибрали ті основні зони, про які казали люди. На це потрібно в першу чергу звернути увагу. Але ж це зовсім не перше і не останнє. Якщо б ми всі зони показали б, то це б це потрібно робити цілий великий, величезний фільм. Стосовно Курського мікрорайону, тут я хотів би звернути вашу увагу. Там є одне класне місце. Ковпака, і перед тим Ковпака і Курським, і там колись робили, в 18-му році почали робити якийсь сквер. Поставили фонарі. Проклали дорожки і все. На цьому закінчилось. Да, і там така зараз, ну, зараз така занедбана територія, що, ну, можна сказати, це дуже грустно і дуже страшно там ходити зараз. І чомусь на це місце, ну, реально воно знакове було б для Курського мікрорайону, але на нього ніхто не звертає уваги. Ми там неодноразово були, спілкувалися з людьми, і люди хотіли бачити зону подібну, якщо, наприклад, по заливній, якщо їхати в сторону центральної обласної лікарні, і перед мостом вліво спуск, і там за свої кошти підприємець зробив класний парк. І там мешканці Курського мікрорайону задають питання, а чому у нас не може тут такого бути? Що воно, мабуть, планувалось так, що це буде центр мікрорайону. Так, ми вважаємо, що зони, ось такі зони, вони є ключовими для комфорту наших мешканців, для наших громадян. І вони будуть здаватися, там, створювати емоційний настрій кожної людини, і воно перейде, оце такий настрій буде загальноміським. І тоді люди будуть казати, да, у нас класно, і ми, навіщо нам їхати до того ж Харкова? Ми зараз сидимо в міському парку, так? Ну, вибачте, ну тут же ж вночі страшно ходити. Це точно. І я особисто казав міської владі ще там 3 роки тому, та зробіть ви освітлення в парку. Чому цього не робиться? Чому це робиться наразі перед виборами, да? Намагаються щось зробити? Чому не розробляються комплексні програми розвитку всіх зелених зон? Можливо, вони десь є, але ж вони не виконуються по незрозумілим для мене причинам. І люди кажуть, що для нас на сьогоднішній день це найважливіше питання, найцікавіше питання, тому що люди хочуть бачити, ну, красоту навколо себе. І вони, враховуючи те, що все робиться це за кошти, ну, платників податків, нас, громадян, то люди вже, я погоджуюсь з Андрієм. Вони мають право вимагати. Я погоджуюсь з Андрієм. Да. Люди зараз становляться такі більш вимогливі до того, що робиться навколо них і за їхні кошти. Вони контролюють, ми ж бачимо, як громадські активісти дуже прискіпливо відносяться до кожної там витраченої копійки.
І цей процес далі, він буде ще більш такий більш контрольований і більш активно розвиватись в суспільстві. Завжди все в центрі концентрується, всі події відбуваються в центрі, люди з різних мікрорайонів з'їжджаються в центр. Мабуть, не в останню чергу тому, що немає естетики свого мікрорайону. Да? Люди не бачать краси в своєму дворі, в своєму там на сусідній вулиці, вони їдуть в центр. Як вийти з цього кола і зробити наші парки і сквери дійсно от класними? Ну, на моє глибоке переконання, не вистачає, по-перше, творчого підходу. І бажання зробити те, що останеться потім, і, можливо, воно не так вплине на електоральні настрої. Ну, це так, по-чесному, якщо ми скажемо. Я, чесно говорю, не розумію, чому цього не робилось до цього. От я не розумію особисто я, тому ми і зробили ініціативу Інституту розвитку міста для того, щоб зрозуміти, чому, і дати поштовх новому вектору розвитку нашого міста. Наше місто розвивається не в сторону міста майбутнього, на жаль, в сторону потенційного такого селища міського типу. І до цього ми можемо прийти, і ми хочемо це змінити. До Андрія, знову ж таки, як до будівельника, запитання. Дуже багато разів піднімалось питання на різних рівнях про те, що в нас немає льодової арени, там потім аквапарку, що за цими розвагами люди їдуть в той же Харків, да, і може ще в інші якісь міста. От чого це все залежить? Якщо дивитися і розібратися в історії нашого міста, то в 80-х годах, когда было все на подъеме, первое – это была экономика города. Развивались предприятия, развивались фабрики, к нам люди приезжали. На сегодняшний день мы видим тотальный отток людей. Отток людей, да. И закрывается предприятие тех, кто работает с меньшим количеством уже людей. То если в эту историю вернуться, то Кирова мост, да? Стоят, видели, остались башни. Хиросима. Да, башни. Так вот это ж и была задумка Ледового дворца. Угу. То есть я в очередной раз хочу сказать, что вот те люди, которые управляли городом в те времена, они настолько глобально смотрели в будущее, в результате чего мы видим и театры, которые были построены, то теперь и наша задача сегодня заглянуть в свое будущее и сегодня что-то уже делать, чтобы этим нашим детям и парки, и скверы, и места отдыха, и тому подобное. Нужен ли нам аквапарк или не нужен? Ну, давайте смотреть таким образом. Это частная инициатива, никто за деньги бюджета, мы понимаем, этот аквапарк строить не будет. Поэтому частный бизнес это дело все оценит и примет решение, нужен ли нашему городу. И к большому нашему сожалению, не нам с вами принимать решения, это миллионные инвестиции. Бизнес рахует гроши. Да, но если город будет экономически развиваться, вернемся к экономике, само собой, да, то и бизнес это поймет, и это две неразделимые вещи. Я хочу дополнити Андрія, уже як інвестиційний менеджер, і скажу, що інвестиції в наше місто, вони на сьогоднішній день дуже непривабливі. Ну, це якщо казати по-чесному. І щоб цю тенденцію розвернути, щоб наше місто цікавило потенційних інвесторів, оскільки аквапарк – це є інвестиція приватного інвестора, який прийде, ну, повинен прийти і зробити класну таку річ, побудувати, і потім же ж ми всі розуміємо, що це він повинен ці інвестиції, звісно, повернути. Да. То що, ну, це не є благодійність. І для того, щоб його сюди заманити, потрібно ж ті ж самі парки, сквери. Інвестор повинен розуміти, що молодь тут залишиться, скільки тут є робота. В місті Суми для цього є все. Але, на жаль, інвестиційний клімат міста, він вбитий. Слабенький, так. Вбитий. Да. І інвестори сюди, не враховуючи нашу географічну таку складову, враховуючи, що за 5 років ми багато чого втратили, а все ж познається в сравненні. Якщо ми подивимося, опять же, знову ж на ті міста, які нас оточують, от Харків, Чернігів, Полтава, да, то, на жаль, ми вже програємо конкуренцію з цими містами, і інвестиційною теж. І щоб розвернути цей тренд, нам, ну, ми повинні змінити, по-перше, інформаційний стан нашого міста, показати молоді, що тут є робота, зробити максимальний сприятливий інвестиційний клімат, і потім у нас появляться податки, появляться сквери, появляться парки, і аквапарки, і льодові арени. У нас для цього є все. У нас дуже комфортне, класне місто. Але потрібно
по-іншому до нього підход. І в майбутньому ми повинні це зробити. Ми згадували минулу епоху, 80-ті роки, коли дійсно це був бум, і ми будували і «Романтика», унікальний проєкт, да, і театр, який взагалі столичного рівня, і багато різних таких об'єктів, які сьогодні, да, от, дуже класні, такі сучасні. Сьогодні от нема таких проєктів, да, ми зійшли там на якісь маленькі, локальні, може десь. Але в той час, як влада і підприємці, ну, керівники заводів, вони працювали як єдине ціле. Сьогодні є така от співпраця влади і бізнесу, особливо приватного, маленького, невеличкого, який от і створює зараз робочі місця. В тому году кожну суботу я зі своїм сином ходив в сквер возле ДК «Хімік» на Хімгородке, де видно частний підприємець, як він росте з року в рік. Был один аттракцион, теперь их два, там машинки, все. И как, между прочим, вот я смотрю и понимаю, да тут городу и деньги тратить свои не придется. Это просто нужно произвести прямой диалог с бизнесом, дать все льготы, дать возможность человеку это сделать и для людей, и для развития, безусловно, и собственного бизнеса. И на таких вот мелких локациях это можно решить, скажем так, без затратной части. То есть люди сами это все сделают. Но это якщо є діалог. То а если есть діалог, я ставлю одну фразу. Если есть діалог. А діалог повинен бути чесний, справедливий і відкритий. Да. Тільки на таких фундаментальних засадах буде співпраця бізнесу і влади. Якщо це повинна бути синергія, що бізнес має розуміти, що у нього буде все чесно і прозоро, а влада отримає, органи місцевого самоврядування отримають такий синергетичний взрив. От буде такий бум, і в кінцевому виграють всі наші мешканці. Ми з вами всі виграємо. Але потрібен чесний, прозорий, відкритий діалог. А він є? От зараз, з власного досвіду. Зараз ні. Ну я як представник великого бізнесу ні. Ну, от як інвестиційний менеджер ні. На жаль. Ну, це я відкрито кажу і заявляю. Ну, ми ж для цього і смотримо в будущее, щоб не упустити сьогоднішнє настояще. Абсолютно правильно. З вами погоджуюсь і підтримую. Якщо ми маємо вже те, що є, де треба вкладати багато праці і коштів, щоб його привести до сучасного стану, то чи треба нам ще нові закладати парки, сквери, думати над цим, от якось це втілювати в генеральному плані? В обов'язковому порядку потрібно завжди ставити перед собою задачу озеленення, міста культурного відпочинку. Я ще раз повторюся, люди стали дуже требовательні к этим вопросам. Взяти новий мікрорайон, уже всі смотрять, а де я буду відпочивати? Тобто школа, садик теж присутствують, але де я буду відпочивати, теж йде перша пятерки вопросов. Реконструировать нужно старые. Мы прекрасно понимаем, за всем нужно ухаживать, все нужно эксплуатировать. И в обязательном порядке на уровне генплана, как вы правильно сказали, все эти точки должны быть определены. Ну, как показала история, мы на этих точках за многие годы независимости будуем, но, к сожалению, не скверы и парки. Город Сумы должен развиваться. И вот эти вот все места и отдыха, и зеленые зоны, это и есть тот показатель развития нашего города. В нашій всій великій компанії друзів, однодумців, ми вважаємо, що це місце відпочинку, зелені сфери, зелені зони відпочинку – це те ключове, що буде стимулом для всіх нас жити, працювати, народжувати дітей. І бачити своє майбутнє в Сумах і провести тут наше життя. Щасливе життя. Дуже дякую. Успіху нам усім. Суми мають багато чудових парків та скверів і просто зелених місць, де приємно провести свій вільний час. Але їхній стан сьогодні не витримує ніякої критики. Вони погано освітлені, мають ганебні доріжки, замалу кількість лавочок, деякі взагалі в аварійному стані. І це при тому, що згідно соцопитувань, благоустрій зон відпочинку – одне з найважливіших питань для сумчан. Сьогодні ми презентуємо концепцію емоційного стану наповнення міста. Міста, якому хочеться ростити дітей і просто комфортно жити.